Якою була логіка створення Бюро економічної безпеки? При тому, що у нас існує безліч структур, інституцій, які борються з корупцією, чому при цьому потрібно було створювати Бюро економічної безпеки? Пане Олександре, доброго дня. Дивіться, я почну відповідати на це питання іменно з боку забезпечення економічної безпеки держави. Якщо ми кажемо, нам треба, щоб економічна безпека держави була сильною. Сильною вона буде тоді. Один із головних факторів – це сильний бюджет. Хто наповнює бюджет? Білий бізнес наповнює бюджет. І ми стикались дуже часто з тим, що були, ви знаєте, такі відносини правоохоронців з бізнесом, коли є факти, численні факти тиску на бізнес. І не тільки від одного правоохоронного органу, наприклад, як це була податкова міліція, як називали це тиском. Так, це начебто слідчі дії. Податківці вважають, що це слідчі дії, відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу. Бізнес вважає, це тиск на бізнес. І дійсно треба було цю проблему вирішувати. Але не тільки податкова міліція, Служба безпеки України, Національна поліція України, МВС і таке інше, так само втручались в роботу бізнесу. І тому ця нагальна потреба створення єдиного органу, який буде за рахунок правильних алгоритмів виявляти кримінальні прояви в економіці і долати їх, цей орган мав бути з'явитися. Не один був законопроєкт по цьому вже поводу підготовлений. І взагалі ми отримали Бюро економічної безпеки. Це саме орган не правоохоронний, це центральний орган влади, більш він аналітичний, з правоохоронною функцією. І в чому була саме полягала суть створення такого органу, де більш аналітична складова? Чому? Тому що, по-перше, треба вміти, перш ніж іти на слідчі дії, що начебто дозволяє Кримінально-процесуальний кодекс, необхідно зрозуміти, куди йти на слідчі дії, де в першу чергу є більший ризик для економіки. Так от, більший ризик для економіки не в тих підприємствах, які сплачують і наповнюють бюджет. Тобто, якщо ми б'ємо живий бізнес, ну, фактично, ми з вами будемо бити по бюджету, бо вони його наповнюють. Бити треба по тіньовому сектору економіці, який шкодить бюджету, і який шкодить білому бізнесу, бо він створює в тому числі нездорову конкуренцію. Саме з бізнесом мають бути нормальні партнерські відносини, щоб вони більше платили в бюджет податків. А з тіньовим сектором необхідно боротися жорстко. Там, де необхідно відповідно жорстко. Вам передаються функції інших правоохоронних органів саме в цій сфері так. Відстеження, аналізу і подальших дій. Так, так. Підслідність відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу в більшості економічних злочинів визначена за Бюро економічної безпеки. І саме Бюро економічної безпеки має виявляти ризики кримінальних проявів в економіці і шукати шляхи їх подолання не тільки в кримінально-правовий спосіб, не тільки кримінально-процесуальним законодавством і кримінальними провадженнями, а й шляхом змін до законодавства і таке інше. В цьому полягає суть Бюро економічної безпеки. Він має виявляти ці кримінальні прояви в економіці єдиний орган, яким цим має займатися. Така концепція. І я як директор БЕБ, і наша команда в Бюро економічної безпеки, ми саме спрямовуємо роботу БЕБ в цьому напрямку. Ми шукаємо інновітні алгоритми і виявлення, і аналітики, і розслідування злочинів. Ми зараз намагаємося залучити до процесу встановлення бюро, в тому числі міжнародних партнерів, яких є вже досвід в цьому, щоб вони допомогли нам правильно вибудувати роботу Бюро економічної безпеки. Тобто у вас є аналітики, є детективи, є оперативники, наскільки? Так воно і є. Більше ми покладаємо більше уваги на запуск роботи аналітиків. Чому? Тому що, по-перше, по правді кажучи, в державі таких аналітиків ще не існувало. З такими повноваженнями доступу до баз даних не існувало. Те, що нам дає право закон України. Детективи, вони розслідують кримінальне провадження. Але спрямовують роботу детективів, мають спрямовувати напрямок роботи детективів, там ще найбільші ризики, саме аналітики. І вже детектив розуміє, що де важливіше? Важливіше подолати кримінальне явище.
так само, знаєте, щоб зрозуміло було нашим громадянам, це комерційні центри, так звані, фіктивні фірми і таке інше. Вони заважають в першу чергу економіці. Бо він один може надавати незаконні, ну скажімо так, пільги в лапках для бізнесу. Так одна фіктивна фірма може так звана обслуговувати незаконно 10 суб'єктів господарювання. Перше, вони зразу, відразу, вони мають більш вигідне становище на ринку. Чому? Тому що цей надає їм змогу ухилятися від податків, мінімізувати податки. Тобто вони більш вигідним становищем. Вони заважають тому білому бізнесу, який повністю платить податки. І питання, з цими 10 бороться чи з одним? З одним подолати одне, і зразу 10 становляться в рівні умови між собою і в рівні умови з усіма іншими. Це правильна історія. От цю концепцію ми намагаємося впровадити, щоб так працювала цей орган. От щойно ви запустилися, почалася війна. Як вплинуло це на роботу бюро? Ну, дивіться, війна, правду ви кажете, це війна. Це війна в Україні і йде, ви знаєте, війна в тому числі на виснаження економік держав. Війна, як вона відобразилась? Ви знаєте, моє бачення особисто, і так всі це бачать, війна нас більше згуртувала і загартувала. Ми зараз всі як єдиний механізм працюємо на нашу перемогу. До речі, до війни бюро вспіло попрацювати 3 місяці. Тобто наприкінці серпня мене було призначено, за 3 місяці ми запустили роботу органу, і ще 3 місяці ми до війни попрацювали. Вже вспіли напрацювати певні алгоритми і таке інше, що дало можливість під час війни Бюро економічної безпеки вже виконувати свої функції. Да, ми набрали невеликий штат людей. Це, знаєте, це було порядка 50 аналітиків, порядка 100 детективів, да, бухгалтери, юристи і таке інше. Оперів близько 20 чоловік. Але ми роботу змогли починати вести в військовий стан. Да, це був центральний апарат. Але змогли на регіони так само відрядити людей, що вони допомагали обласним військовим адміністраціям в налагодженні роботи щодо забезпечення економічної безпеки в регіонах. І дивіться, коли почалось, якраз ви затронули питання військового стану. Ми відразу зрозуміли, військова економіка, вона трошки інша. Вона вимагає інших пріоритетів. І ми для себе визначили 2 основних пріоритети. Поряд з тим, що ми займаємося всіма своїми функціями, 2 основних пріоритети, які важливі саме у військовий час. Це пошук і блокування активів Російської Федерації. Чому? Тому що вони не мають фінансувати свою державу-агресора. Не мають. Друге, це те, що я вже казав, бюджет має бути в сильному стані. Сильний бюджет, сильна економічна безпека, сильна економіка. Тому ми кажемо, перешкоджання розкраданню бюджетних коштів. Це і тендерні закупівлі незаконні, завищення цін, це і незаконне відшкодування податку на додану вартість. Тут, до речі, ви знаєте, на сьогодні, якщо так подивитись, проаналізувати, то сьогодні в нас 2 ключові інституції. Дивіться, перша інституція – це головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Друга інституція – Збройні сили України, наша українська армія. І ми, Бюро економічної безпеки, і всі інші інституції, саме ми покликані забезпечити їх безперебійну роботу для того, щоб ці цілі, які вони ставлять, вони досягалися і тактичні, і стратегічні. Бюро економічної безпеки саме працює в цьому напрямку, працювало і буде працювати в цьому напрямку. Тоді давайте по цих пріоритетах. Почнемо з першого, по активах росіян. Ви ініціювали арешт, поправте мене, якщо я помиляюся, на 44 мільярди гривень. Що це за активи? Що відбувається далі? Питання в активах дуже важливе. Да, це пріоритет. І давайте я спочатку поясню, чому це є пріоритетом. Активи росіян чи активи білорусів? По-перше, ми вже розуміємо, що наші економіки тривалий час були дуже пов'язані. І проникнення російського капіталу в українську економіку дуже велике. Воно реально дуже велике. Ми зараз це бачимо по тим фактам, які ми виявляємо. Саме головне, необхідно забезпечити, щоб ці активи і результати їх діяльності, і отримані кошти на території України не працювали на цю країну-терориста.
Но необхідно зробити так, щоб вони приносили користь державі Україна, щоб вони приносили користь нашим територіальним громадам, нашим Збройним силам України. Це наше завдання. Як ми діємо в цьому випадку? Наприклад, у нас на сьогодні розслідується порядка 22 кримінальних проваджень, там, де фігурують активи, там, де фігурують підприємства, бенефіціарні власники, яких є росіяни чи білоруси. Так от, ми встановлюємо порушення податкового законодавства чи інші порушення, які є в нашій компетенції. В ході кримінальних проваджень ми накладаємо арешти на їх активів для того, щоб вони не працювали на них, на терористів, і для того, щоб вони не змогли їх вивести. Більше того, що вони не змогли негативно впливати на нашу економіку шляхом якихось незрозумілих дій в своїх підприємствах. Ці підприємства необхідно брати під контроль відповідними органами, відповідно до законодавства. Наприклад, якщо ми арештовуємо якісь активи, ми їх передаємо в АРМУ для визначення їх розпорядження і таке інше. Це, ви знаєте, це і кошти, це різноманітні товари, це транспортна техніка, це будівельні матеріали, це вагони і таке інше. Це все зараз працює, допустимо, наприклад, вагони. Арештовані вагони, які належать компаніям Росії, компаніям Білорусі. Вони на сьогодні всі працюють на користь держави Україна, ними розпоряджається «Укрзалізниця». Відповідно до рішень суду і таке інше. Через АРМУ це все було правильно передано, і зараз вони працюють на користь України. Більше того, великі партії скла, які були вилучені у підприємств, які належать білорусам, росіянам і таке інше, вже поїхали відбудовувати зруйновану інфраструктуру. І таке інше. Тобто робота в цьому напрямку проводиться і вже дає свій результат. Вони не просто арештовані і лежать мертвим вантажем, а працюють все-таки. Ні. І, до речі, ви знаєте, на сьогодні дуже важливий, зараз якраз вже допрацьовується основний законопроект, який поставив завдання президент у найкоротші терміни прийняти, де буде передбачена націоналізація російського майна, білоруського майна і таке інше. Це дуже важливо для України, тому що воно має працювати на нас, на нашу користь. Да, і ви правильно сказали, що на сьогодні вартість активів, яку арештувало за матеріалами Бюро економічної безпеки, складає понад 44 мільярда гривень. Тут необхідно тільки, щоб люди не переживали, я ще поясню один аспект. Дуже важливо, що якщо є ще діючий якийсь бізнес, діюче підприємство, то роботу його не зупиняємо. Просто треба забезпечити, щоб ці активи не розікрали, щоб вони з України не були вивезені і щоб дохідна частина від них не працювала на країну агресора. А люди хай працюють, зарплатню хай получають, робочі місця. Бо економіка має працювати. Як ми сьогодні бачимо, ніхто не тікає з України. Більшість людей в Україні. І ми відбудовуємо все. І я хотів би привести приклад, знаєте, як питають, ви правильно тільки що ремарочку зробили, що воно працює. Де кошти? Так от я вам хочу привести один із прикладів, де кошти. Нещодавно, декілька днів назад, понад 2200 тонн хлористого калію та понад 17300 тонн аміаку загальною вартістю майже 580 мільйонів гривень, на які Бюро економічної безпеки було накладено арешт і передано в АРМУ, АРМУ було реалізовано. І зараз через механізм придбання військових облігацій ці кошти максимально швидко надійдуть до бюджету України. От і кошти. Там активи працюють, тут кошти надходять до бюджету, тобто є ефект від цієї діяльності. Тобто вони працюють поки що в якості арештованих, скажімо, а законопроекту цей, про який ви згадували, так, він дозволить так, потім націоналізувати. І, наприклад, да, якщо націоналізували, ті ж самі вагони націоналізували, їх ж можна буде передати і в Укрзалізницю, вони будуть приносити користь, а прибуток від цієї діяльності буде збільшений, і Укрзалізниця буде більше платити прибутків в бюджет України, так? Але і ці вагони можуть бути продані підприємством, зернотрейдерам, зерновикам і таке інше, які можуть придбати ці вагони, і кошти підуть в бюджет. Це, наприклад, як вагони і таке інше. Тобто ці активи необхідно арештовувати, залишати на території України, щоб вони працювали на нас. За вашими даними, от ваших аналітиків, є ще активи, які залишаються поки що, на які не накладено арешт? Да. Є багато цих активів, і ми займаємося. І саме чому цей важливий закон, він важливий. Тому що Україна, навпаки, як не як діє, як Росія, в порушення всіх міжнародних норм. Ми діємо як правова держава. Якщо недостатньо закону, то зараз він буде прийнятий, щоб було все по закону, в правовому полі,
І ці активи були конфісковані в правовому полі. Наскільки великий, скажімо так, об'єм цих ще не арештованих активів? Якось ви можете їх оцінити чи ні? Це більше, ніж уже нами арештовано? Чи ми? Дивіться, це дуже гарне питання, і на нього відповідь, я так думаю, ніхто не дасть. Чому? Тому що дуже багато активів є завуальованими, прихованими. І ми зараз за допомогою наших іноземних партнерів це так само зараз вираховуємо за рахунок просто відслідковування просто зв'язків через офшорні компанії і таке інше. Складна процедура. Я на початку казав, да, втручання в економіку України з боку країни-агресора дуже велике. Треба це виявляти і перешкоджати цьому, щоб вони не впливали. Підсанкційні підприємства, вони теж входять до тих, про які ви кажете, так? Ну, взагалі питання санкцій – це дуже важливо. Це дуже важливо чому? Тому що якраз санкції забезпечать так само, щоб ці активи були заблоковані, щоб країна-агресор не могла відновляти свої сили для ведення подальшої війни проти України. Це дуже важливо. Так, вони входять і пенсійні підприємства, так само ми займаємося ними. Але що стосується санкцій, це дуже запровадження санкцій, це той якраз один із пріоритетів, поставлених президентом України, який має дати і вже дає ефект, і має давати ефект в майбутньому. До речі, якщо казати зараз про санкційну політику, то рушійною силою, як ми бачимо в Україні, саме рушійною силою санкційної політики і санкційних цих всіх заходів є голова Офісу президента Андрій Єрмак. І от якраз очолювана ним група разом з Майклом Макфолом, вона якраз проводить роботу на цьому стратегічному, на глобальному міжнародному рівні. І це дає свої результати. Дивіться, скільки країн застосовують санкції. І ми рухаємося разом, тому що розуміємо, країну-терорист треба зупинити. І це все робиться разом. Щодо нашої роботи, крім кримінальних проваджень, так само Бюро економічної безпеки бере роботу в робочих групах по збиранню доказів, по застосуванню санкцій до підприємств. У нас в роботі понад 100 таких підприємств. Ми їх розбили по спискам. У нас перший список 23 суб'єкта, другий список 25, третій 54. Це ми коли опрацьовуємо підприємства, передаємо відповідні відомства для дальнішого опрацювання Мінекономіки, Мін'юст і таке інше, для того, щоб після Кабміну на РНБО і застосування санкцій. Це інший бік нашої роботи спільно з усіма іншими органами. Ми це робимо. І, наприклад, оцей список 23 перші, які вже в роботі, які вже зараз будуть застосовані санкції, частково застосовані, це активів у цих підприємствах на понад 1 мільярд гривень. Коштів. Ми вже заблокували коштів. Понад 100 мільйонів гривень. Автомобільної техніки, тільки грузових автомобілів, 160 штук на 220 мільйонів гривень. І цей список вже погоджений, він в роботі. Чим ці три групи між собою відрізняються? 23, 25? Ні, це просто по факту виявлення. Да, це робочі. Виявили перший список, взяли в роботу, відпрацювали, передали. І далі йде вже застосування до них санкцій. Другий список, третій список. Тобто в роботі вже понад 100 таких підприємств. Тобто це крім кримінальних проваджень, ми проводимо ще таку роботу разом. Група Tax Force, тобто і інші групи, де ми працюємо. Якісь є серед цих підприємств відомі такі, які можна згадати? Ну, зараз не можна, я не можу про це казати. Дивіться, щось в нас є в кримінальних провадженнях, це таємниця досудового розслідування, щось теж не можна казати. Чому? Це важливо дуже. Дуже важливо. Повинна бути в цьому таємниця чому? Тому що вони намагаються переоформлювати, знімати арешти і таке інше. Ми цього не допускаємо, ми з цим боремось, але такі факти є. Ну, ми з вами торкнулися поки що першого пріоритету. Якщо казати про другий, про наповнення бюджету, про роботу з бізнесом. Ну, ні для кого не таємниця, що бізнес часто з пересторогою ставиться до правоохоронних органів, до тих, хто намагається боротися з корупцією. Як вам вдається працювати так, щоб вас не звинувачували в тиску на бізнес, особливо під час війни? Можливо, якісь перегиби, ми їх виправляємо. Можливо, це якісь необхідні зміни в законі, що да, дійсно білий бізнес не має потрапляти під якийсь тиск чи під якісь слідчі дії. Є інший бік, є кримінальний бік. Будь ласка, цим треба займатися. Але є ситуації, коли маніпулюють.
коли це реально тіньовий сектор економіки, маніпулюючи, розказує про тиск на бізнес. Який же це бізнес? Це якраз я повернусь в початок нашого з вами інтерв'ю, коли я казав, саме аналітик має так, та аналітична складова має так працювати в Бюро економічної безпеки, щоб аналітик зміг розрізнити на аналітичному рівні, на першому етапі, що це все-таки фірма, яка шкодить економіці держави. От нею необхідно в першу чергу займатися. А от було, наприклад, звинувачення, що ви блокуєте діяльність агротрейдерів в портах. От що ви можете сказати? Ви затронули дуже важливе питання. Експорт аграрної продукції. Дивіться, чому це питання дуже важливе? Чому це питання дуже важливе? Я тут роблю три аспекти важливості цього питання. Перший аспект – це надходження валютної виручки, повернення валютної виручки в Україну. До речі, на сьогодні, якраз у військовий стан, чому я казав про військову економіку, так трапилось, що левова частина коштів, які мають надходити повернення валютної виручки, це від експорту аграрної саме продукції. Це перший аспект. Другий аспект – це надходження податків до бюджету в процесі вироблення цієї продукції на території України. Сплата податків за вирощування, за продаж і таке інше. І ще один важливий момент, про який не всі згадують, а це те, що експорт зараз і саме зерновий коридор, який наша держава змогла забезпечити спільно з іншими міжнародними партнерами, це ми отримали реально світову ринкову ціну. Тому що ми ж бачимо, до зернового коридора ціни на зернові в Україні впали. Вони реально впали. І аграрії опинились на межі нульової рентабельності. Зараз вони мають можливість продавати і повертати кошти, щоб заново цей урожай забезпечити, вирощування урожаю. Не буде справедливої ціни за продукцію, не буде нового врожаю. Тому це дуже важлива ситуація цього експорту зерна. І отут саме головне, ви правильно сказали, не допустити перегибу з боку правоохоронних органів і таке інше. Поясню. Тому що тут є одне велике але. Наші аналітики встановили, що втрати бюджету попередні на сьогодні від такого експорту вже є у вигляді несплати податків, я казав, сплата податків, це десь 4,8 мільярда гривень. Ризик неповернення валютної виручки приблизно 1,8 мільярда доларів. І я поясню, чому я зараз про це кажу. За по року чи як? А? По року. Да. Коли наступить термін повернення валютної виручки? Тобто є ризик неповернення валютної виручки у такій сумі. 1,8 мільярда доларів. Чому я про це кажу? Чому я кажу, що це велике але? Тому що ми встановили, що 30% експортерів, які відправляють аграрну продукцію на експорт, є фірмами-одноденками, фірмами-оболонками. Чому? Тому що це фірми, які мають підставних директорів, це фірми, які не мають ні обладнання для вирощування, для збору урожаю і таке інше, не наймали субпідрядників, не мають робочої сили, не мають землі і таке інше. Да, через них пройшла легалізація зерна, вирощеного в тіні. Тобто вони не сплатили податки і вони, є великий ризик, що вони не повернуть офіційно валютну виручку в Україну. Скоріше, це буде повернення в кеш. Але це дуже шкодить для економіки держави. І, до речі, сьогодні є певні робочі групи, які цим розбираються. І Данило Олександрович Гетьманцев взяв на себе відповідальність і зараз веде певну активну роботу щодо перешкоджання несплаті податків і неповерненню валютної виручки в бюджет. Тобто робота триває. Ми зараз розбираємося з цим. І БЕП спрямовує свою роботу саме на ці 30% підприємств. Це десь приблизно 4 мільйона тонн за 2 місяці. Такий обсяг продукції, який вийшов. І ми саме займаємося тільки такі. Я хочу повторити, з легальним бізнесом ми вибудовуємо виключно партнерські, збалансовані відносини. Тобто ви хочете сказати, що якщо було блокування, то воно стосувалось тих підприємств, які пустять по цьому ж зерновому коридору, скажімо, зерно, яке потім не дасть нам ніякої виручки. Правильно я розумію? Так. Ми не маємо, знаєте, давати можливість таким негативним проявам, таким недобросовісним ділкам користуватися тим коридором, який забезпечив
президент України завдяки міжнародним всім домовленостям і таке інше, і наші посадовці Кабінету міністрів і таке інше. Вони забезпечили, ви не маєте користуватися, тому що ви не сплатили податки. Сплатіть податки, будь ласка, і вивозьте зерно. Тобто, що відбувається, якщо ви виявили фірму, яка, скажімо, ну, за вашими підозрами, за вашою аналітикою, вона не, швидше не поверне. Це зерно блокується, потім що з ним відбувається? Ми відпрацьовуємо такі підприємства в межах кримінальних проваджень. До речі, виключно зараз робота проводиться в межах кримінальних проваджень, щоб чітко і швидко зупиняти такі негативні явища. З зерном трохи розібралися. Як проблема давня, яка ще задовго до війни, багато років існувала, неповернення ПДВ. Як сьогодні з цим? Дивіться, це якраз той, Олександре, це той пріоритет, про який знову ж необхідно казати. Чому? Тому що відшкодування ПДВ з бюджету, якщо воно незаконне, це розкрадання коштів державного бюджету. Сьогодні бюджет має фінансувати Збройні Сили України, наші громади, які і відновлюються, які необхідно людей підтримувати, фінансувати їх елементарно, їжа, ліки і таке інше, з бюджету України. І ми кажемо, якщо той, хто розворовує, це мародер. Відшкодування ПДВ, якщо воно незаконне, це так само розкрадання бюджетних коштів. Тому ми це поставили собі в пріоритет. Що стосується відшкодування ПДВ, ми вже проаналізували майже 4,5 тисячі заявок на відшкодування ПДВ за час військових дій на суму 21 мільярд гривень. Це дуже великі кошти. Сумнівними виявилось 225 заявок на суму 3,3 мільярда гривень. Але, знову ж, я повернусь до того, як ми будуємо роботу свого органу, роботу Бюро економічної безпеки. Спочатку аналітика і застосування превентивних заходів. Пропонуємо бізнесу. Це незаконно? Відмовтесь, будь ласка. Так от, завдяки цим превентивним заходів, це нам закон дозволяє встановлювати факти і інформувати про це підприємство шляхом спрямування рекомендаційних листів. Так от, завдяки такій превентивній роботі, ми змогли упередити незаконне відшкодування на суму 1,3 мільярда гривень. Це просто звичайна робота. Без затрат сил детективів і таке інше. Тобто вже 1,3 мільярда ми зекономили для бюджету, Бюро економічної безпеки. Порушення в більшій кількості з ПДВ це допускають більше імпортери. Коли вони завозять товар, розмитнюють і потім мають право на відшкодування. Але сама операція була незаконна. Товар реалізується за готівку, приховується від оподаткування і таке інше. Тобто дуже-дуже от з цим є зловживання. Так. І ми в цьому аспекті зараз працюємо. До речі, ми сьогодні досліджуємо в межах тільки кримінальних проваджень діяльність понад 50 суб'єктів господарювання і встановили, що на сьогодні більша половина з яких розташовується у Львівському регіоні. Тобто, да, вони переїхали з інших регіонів у Львівський регіон, зареєструвались і заявляються до відшкодування. Ми спільно з Державною податковою службою працюємо на упередження, щоб незаконне відшкодування не було. Да, є факти, де вже є відшкодування, і це все досліджується в межах, в тому числі, кримінальних проваджень. Чи, ви знаєте, часто я зразу, навіть наперед, можливо, відповім на питання, яке у вас виникне. А чи є якісь корупційні ризики в цих аспектах? Є недобросовісні посадовці, які сприяють таким відшкодуванню, так само і тендерам, і таке інше. Звісно, є. Ми це передбачаємо, тому спільно працюємо з Державним бюро розслідування. Інформуємо ДБР про такі факти, вони вже в межах своїх компетенцій перевіряють, чи є корупційні якісь прояви і таке інше. Тобто я спеціально це хочу зазначити, щоб всі розуміли. Відшкодування відшкодуванням, але не забувайте посадовці, які цьому сприяють. Які сприяли. Ви так само є мародерами, які допомагають розкрадати в лапках, розкрадати бюджет України. Це неприпустимо. Не в військовий час і не в мирний час це неприпустимо. А щось відомо вам про тих, кого ви вже, скажімо так, передали в інші компетентні руки в ДБР, про цих посадовців? Відомо.
Ну, наразі це таємниця досудового розслідування, про це зараз теж не можна казати. Окей. Звісно, відомо. А що от відбувається в тому випадку? От ви сказали, що ви робите, ну так би мовити, добровільно-примусову пропозицію фірмі, яка подала сумнівну заявку на відшкодування ПДВ, якщо вони не погоджуються з цим. Ну, вони далі наполягають, що вони мають, що держава має відшкодувати. Дивіться, мають право. Будь ласка, це була рекомендація бюро і обґрунтована рекомендація бюро економічної безпеки. Але якщо вони відшкодовують і ми вважаємо, що це незаконно, буде кримінальне провадження. Ми пропонуємо фірмі, як знаєте, завжди казали, кажуть, нащо ви зразу до нас звертаєтесь слідчими діями? Ви нам роз'ясніть. Так от ми роз'ясняємо. Подивіться, будь ласка. Після цього вже важко буде сказати, ми не розуміли, що, що робимо, ми не усвідомили. Це, до речі, якраз про ту суб'єктивну сторону складу злочину ми і ведемо мову. Про умисел. Ми вас попередили, ми вам показали. Ви все одно пішли на злочин. Вже важко буде сказати. Да. Вибачте, помилилися, вибачте, не розуміли. Ви згадали, ми говорили про ПДВ, далі не раз звучало слово тендер, державні закупівлі. Сфера величезна для за масштабами і, відповідно, потенційно ризики зловживань, корупційні ризики досить високі. Як працюєте в цьому напрямку? Олександр, дивіться, ви гарне слово сказали, величезна, дуже величезна. Я зараз декілька цифр назву, скільки тендерів, на які суми закупівель проходять у нас на сьогодні в Україні під час військового стану. Це треба, це необхідно, бо інакше не буде працювати інфраструктура і таке інше. Звісно, це треба. Але чим більше цифра, тим більше можливі ризики зловживань. Тому треба цим займатися дуже системно. Завдяки превентивним заходам, які ми провели, знову ж, ми кажемо про ті листи рекомендації, ми виявляємо ризики і інформуємо підприємство. Подивіться, будь ласка, уважно, тому що, можливо, це буде допущено порушення законодавства бюджетного і будуть кошти витрачені чи нецільове, чи таке інше. Так от на сьогодні, завдяки превентивним заходам, нам вдалося зекономити коштів державного бюджету на 246 мільйонів гривень. Але про цифри, про які я казав. Ми на сьогодні проаналізували, наші аналітики проаналізували порядка понад 500 тисяч тендерних закупівель, державних закупівель. Ну, закупівель за державні кошти. І на суму майже понад 175 мільярдів гривень. От такі цифри закупівель на сьогодні за бюджетні кошти. Ризикових ми виявили 240 закупівель. Да, начебто небагато, але зрозуміти необхідно. По-перше, ми не можемо охопити весь перелік і не треба його охоплювати. Ви знаєте, саме головне виявляти правильні ризики. Чому? Тому що якщо ми почнемо втручатися кругом, може зупинитися тендерні закупівлі. Цього не можна під час військового стану робити. Тому ми виявили 240 ризикових. Сума понад 1,6 мільярда гривень. І ми займаємося цими зараз ризиковими тендерними закупівлями. Вираховуємо тенденції, чому так воно трапляється, щоб в подальшому його не було. Рекомендованих листів спрямували тільки десь більше 120. І від розпорядників коштів державних ми отримали відповіді, що да, дійсно, Бюро економічної безпеки, ви праві. І оце саме ці 246 мільйонів гривень, де була відмова від тендерних закупівель. Але що стосується закупівель за державні кошти, тут є інші ще аспекти, про які необхідно казати і які необхідно навіть в деяких випадках прибирати, щоб такого не було. Я приведу один із прикладів такий. Це коли ми встановили, що суб'єкти господарювання з бенефіціарними власниками Росії чи Білорусі стають переможцями закупівель за кошти України. Таких закупівель ми встановили на 136 мільйонів гривень. Але завдяки нашим рекомендаціям, було розірвано таких договорів на 56 мільйонів гривень. Тобто, да, ця фірма, напевно, вона виконує роботи для наших державних підприємств, комунальних підприємств і так далі. Але вопрос, чи не буде вона отриманими коштами фінансувати свою країну-агресора? Тому не можна їх допускати до тендерних закупівель. Не можна. Ми про це проінформували, про ці ризики Кабінет міністрів, і зараз розглядається питання щодо повної заборони їх участі взагалі в будь-яких тендерних закупівлях. Бо дивіться, наприклад, один із прикладів. Коли одне з комунальних підприємств оголосило тендер на закупівлю акумуляторних батарей. Сума 20 мільйонів гривень.
прямий постачальник підприємства, яке напряму пов'язане з країною-агресором. Да, воно законно на території України, але ми зараз завдяки нашим заходам розірвали цей тендер і займаємося цим підприємством, яке пов'язане з країною-агресором. Тобто ми упередили цю ситуацію. І далі, яка ситуація з тендерними закупівлями, тобто це закупівля зрозуміло. Але ще дуже важлива ситуація, у нас на сьогодні резервний фонд, кошти з якого виділяються Кабінетом міністрів України на відновлення. Так само дуже великі кошти витрачаються на відновлення. Вони мають витрачатися. Але наше завдання – виявляти зловживання і припиняти ці зловживання. Так от на сьогодні ми виявили таких порушень вже на понад 100 мільйонів гривень. Це, до речі, зараз вже тривають певні кримінальні провадження, тому приклади тут я приводити не буду. От. Наприклад, от дивіться теж, щоб по цифрам було зрозуміло, цифри деякі вражають. Тому що, наприклад, на сьогодні один тільки з кейсів, де ми аналізуємо, це 1,8 мільярда гривень на відбудову зруйнованих об'єктів. В чому тут є ситуація ризикова? Ми виявляли такі факти, коли виділяються кошти на відбудування тих об'єктів, де ми ще не звільнили територію. Чи де йдуть бойові дії? Якщо ми зараз цю дорогу відремонтуємо, її опять розбомблять, навіщо було тратити кошти? Якщо це необхідно для того, щоб пересувалася техніка, це зрозуміло. Є сенс. Але треба дивитися і цільове використання, економічна доцільність. Ми про це кажемо і це так само відслідковуємо. Це наше, в тому числі, завдання. Тому що, от, наприклад, на одне із державних підприємств виділено понад 18, майже 18 мільярдів гривень для проведення комплексних заходів щодо так само відбудови звільнених територій, для забезпечення харчування і таке інше. Дуже великі кошти. І от там можливі корупційні ризики. Да, можливі. Тому ми займаємося цими аспектами так само. Наше завдання – це знайти ризикові закупівлі і чи забезпечити, щоб державні установи, які оголошували тендерні закупівлі, чи скасували, чи знизили ціни і таке інше. Бо от декілька прикладів, я таких, знаєте, простих прикладів приведу. Наприклад, в Одеській області був факт, коли намагались закупити запчастини для локомотивів за суму 21,9 мільйонів гривень. Після нашого втручання сума була зменшена до 7,7. Тобто зекономили 14,2 мільйона гривень. Як це трапилось? Встановили, що відсутня необхідність, по-перше, у такій кількості цих запчастин і ринкова ціна трошки інша. Наступний факт, наприклад, в Житомирській області комунальне підприємство закупляло труби. Зменшили тендерну закупівлю, суму тендерної закупівлі з 6 мільйонів до 2,8 мільйонів. Зекономили 3,2 мільйона. Знову ж, ринкова вартість була завищена. Втрутились і забезпечили це. Запорізька область. Намагались придбати комплект для медичного обладнання. Це розхідні матеріали. Ціни у 3 рази завищені. Взагалі була скасована тендерна процедура. Чи, наприклад, економічна доцільність. В одному з регіонів виділено 50 мільйонів гривень для будування басейну. Розібрались, поспілкувались. Приймали лист рекомендацію, да, дійсно, економічно недоцільно в час військовий стан 50 мільйонів гривень витрачати на басейн. Більше того, хотіли залучити підприємство в порушення умов тендеру. Чітко було визначено в умовах тендеру, що підприємство має мати власні можливості для виготовлення, жодних субпідрядників. Ми встановили, що підприємство не має робочої сили, не має виробничних потужностей, не має власної техніки. І воно виграло тендер. Тендерна процедура була скасована. От така наша робота в цьому. В цьому напрямку. Але от ви називали цифри на мільярди, так, коли йдуть обсяги, і зекономлених, ну там, скажімо так, на мільйони. Є якісь законодавчі проблеми, які заважають, скажімо, ефективніше проводити тендери? Можливо, якісь інші механізми не відпрацьовані, щоб ця віддача була ще більшою? Ви праві. Єсть. Я чому і кажу. Я навіть на цьому наполягаю, що, дивіться, не треба зараз огульно все піддавати ризикам. Ризикам необхідно піддавати те, де ми бачимо. І чому ми бачимо? Чому я й казав, що треба вибудувати таку аналітичну складову, яка в автоматичному режимі зможе це вираховувати.
До цього в Україні такої аналітики не було в економічному сенсі, в економічній безпеці України, в економічній галузі України. Такого не було. Тому зараз, якщо просто перевіряти все підряд, ні в нас сил не хвати, ми можемо зупинити відновлення регіонів, постачання і таке інше. Цього робити не можна. Але ми дійдемо до всього. Ми попереджаємо всіх, будь ласка, зверніть увагу, тому що на бумазі все залишається. Ми не кидаємо це. Ми просто пізніше це перевіримо. Да, і ви кажете, чи є якісь прогалини в законодавстві? Да, дійсно є. І ми зараз спільно з Мінекономіки, з Кабінетом міністрів, ми напрацьовуємо це все. Це так само завдання Бюро економічної безпеки. Чому я кажу, що правильний закон, правильні заложені повноваження, закладені повноваження. Чому? Тому що ми кажемо, що не завжди треба боротися кримінальними засобами. Не завжди. Треба просто змінити закон. Навіщо витрачати сили, засоби, зарплату людей, їх час і таке інше? Їх сприймати на інший захід. А це можна змінити шляхом зміни в законодавстві. Да, це наше завдання. Ми так само такі пропозиції вносимо до відповідних органів. Ну, ми вже згадували ту обставину, що ви працюєте якраз за умов воєнного стану. Як війна от наклала якийсь відбиток, ну, скажімо, відбувається релокація бізнесу в масштабах всієї країни, відбуваються інші процеси, з'явилися якісь нові, скажімо, схеми, так, підходи в тому, як можна спиляти там державні кошти під час війни? Ви знаєте, не дуже, я б не сказав би, що дуже змінились там схеми, підходи і таке інше. Да, бізнес помінявся, зрозуміло. Зараз дуже тяжко тому ж малому бізнесу. Ми на це повинні зважати, чому. Ну, от, наприклад, навіть візьмемо. Зараз є відключення електроенергії. Тепер, якщо працює дизель-генератор, то в собівартість послуг, в собівартість продукції необхідно включати ще вартість того дизеля, який ми заливаємо, дизель-генератор, який підживлює твій якийсь там бізнес, і він працює. Да, дійсно, наклало свій відбиток дуже-дуже негативний. Але ви знаєте, що дуже надихає, що ніхто нікуди не тікає. Да, бізнес трошки пересувається по Україні. Да, дійсно. І це правильно. Це правильно, бо він має працювати. Не тому, що він втік з Запорізької області у Львівську, там, де легше. Ні-ні. Він перевіз туди, де має чітко працювати. Це дуже важливо. Що стосується зміни схем? Ви знаєте, схеми дуже не змінились. Чи намагаються ухилятися, чи намагаються розкрадати кошти? Так, намагаються. І зараз саме якраз робота державних органів відповідних і покликана, щоб це, знаєте як, не перешкоджати руйнуванню, не перешкоджати відновленню економіки, не перешкоджати, але і не допускати цих проявів. Ви знаєте, це мародерство, це військова економіка. Тут серйозні речі. А як от внутрішня, якщо можна хоча б трошки про внутрішню кухню, от ви кажете, ви аналітичну роботу насамперед проводите, аналізуєте, звідки інформація з'являється? Громадяни мають якусь можливість повідомити вам, існує якась гаряча лінія, ви берете цю аналітику від правоохоронних органів, від антикорупційних, як це відбувається всередині? Дякую, Олександр, за питання. Повернусь, знаєте, як в саме першу мою відповідь, що таке Бюро економічної безпеки. Правильно закладений функціонал в законі, правильно закладена філософія, правильно закладено в законі надання інструментарію для Бюро економічної безпеки. І саме цей інструментарій – це доступ до аналітичних баз, доступ до інформації, саме дає можливість опрацьовувати цю інформацію. Це якраз і плюс, що нам дано, але мінус в тому, що технічно, під час саме воєнного стану в Україні, під час війни в Україні, це зараз дуже тяжко реалізувати. Чому? Тому що, якщо ми кажемо, ми інформацію отримуємо, її треба опрацьовувати. Її треба опрацьовувати аналітично. Для аналітичного опрацювання інформації необхідні певні аналітичні продукти, але програми. Але не тільки програми, а ще відповідного рівня обчислювальна техніка. Чого ми на сьогодні не маємо.
І ми на це, знаєте, ми на це не жодним чином ми не кажемо, що ой, вибачте, ми не працюємо, бо мало фінансування, вибачте, ми не працюємо чи не ефективно працюємо, чи ще щось. Ми такого не кажемо. Ми працюємо в повну силу. Ми розуміємо, що проблема фінансування не тільки бюро економічної безпеки, проблема забезпечення не тільки бюро економічної безпеки. Тому ми самі ініціюємо допомогу від міжнародних партнерів. Треба, щоб це працювало. Да, до речі, ваш погляд важливий, але будемо враховувати те, що є, скажімо, останній особливо місяць, було багато закидів до роботи Бюро економічної безпеки з боку парламенту, про те, що недостатньо робиться, не такі вражаючі результати, на які ми сподівалися, мало людей поки що працює в структурі. Що ви на це скажете? Як, наскільки справедлива така є критика? Дивіться, критика – це завжди добре. Чому? Тому що необхідно розуміти. Можливо, дійсно щось не так. Але я вважаю, що в деяких випадках критика несправедлива. Поясню чому. Тому що, по-перше, визначені трошки інші пріоритети. Як один із прикладів, да, коли кажуть, а яка кількість підозр? Стоп. А підозра, як вона вплине на військову економіку в Україні? Зрозуміло, вони є. І зараз ми, кожна особа, яка порушила кримінальне законодавство, має бути притягнута до відповідальності. Невідворотність покарання. Ми знаємо про цей принцип, ми пам'ятаємо його, і він для нас один із першочергових. Але, якщо ми кажемо, що ефект економічний в першу чергу має бути, то повертаємося. 44 мільярда активів РФРБ арештовано. Упереджено відшкодування ПДВ незаконного – 1,3 мільярда. Далі, упереджено незаконних тендерних закупівель – 246 мільйонів гривень. Оце наша робота, я вважаю, на сьогодні, вона дуже важлива. І це той колектив, який ще сформований на першому етапі 100 детективів і 50 аналітиків. І ми цю роботу робимо. До речі, я вважаю, що Бюро економічної безпеки дуже активно включилось в систему органів, державних органів держави. Чому? Тому що ми змогли запустити орган за 3 місяці. За 3 місяці. Так швидко орган не запускався. Я не пам'ятаю, що хтось так запускав орган в Україні. До речі, на сьогодні майже рік вже працює Бюро економічної безпеки з 25 листопада 2021 року по 25 листопада 2022 року. Вже майже рік ми працюємо, і ми даємо результати, про які я тільки що казав. І ми даємо о той кількості людей, яка є. Хто може похвалитись за менше, ніж рік роботи такими цифрами? Буде закон про націоналізацію, ці всі кошти підуть в бюджет. Ми заблокували ці активи на великі суми. І вони мають бути в Україні. Вони мають працювати на Україну, і це буде дохідна частина України. Наскільки ви можете зараз, наскільки матеріальна база, наскільки фінансування бюро дає можливість рухатись динамічно вперед? От ви кажете 100 детективів, наскільки я пам'ятаю, там їх має бути ледь не на порядок більше, так? По-перше, вас, якби закидають вам те, що ви приводите людей з попередньої, з податкової, і, мовляв, це все люди, які діють лише такими методами, бізнес стій і кошмарять бізнес. Наскільки є можливість зараз заповнювати штат бюро компетентними людьми, скажімо, з боку, під час воєнного стану конкурси проводяться чи не проводяться? Як це все відбувається всередині? Наскільки ви вільні в своїх можливостях? Дивіться, конкурсні процедури в Бюро економічної безпеки почались до війни. Тобто вже була б сформована кількість, велика кількість, вже майже порядка 2000 людей вже працювала б, якщо б не війна. Чому? Тому що якраз саме на перші дні березня припадали перші тестування для конкурсантів Бюро економічної безпеки. Але війна це все прервала. 2 місяці тому мною були оголошені конкурси, і якраз зараз вони закінчуються, процедура набору людей, другий етап, закінчується. І на сьогодні в нас, в Бюро економічної безпеки, працює вже не тільки центральний апарат, а вже 6 територіальних підрозділів. Це Київ, з Київської області 101 територіальний підрозділ, далі крупний територіальний підрозділ Одеса, Львів,
Далі Волинь, Закарпаття і Черновці. Зараз конкурсні процедури тривають, і в найкоротший термін вже ці вони запрацюють на повну силу, але в тій кількості, які дозволено бюджетом. Якраз про фінансування те, що ви кажете. Ми змогли, я зміг оголосити конкурси на Львів, де ми зможемо набрати не більше 20-25 детективів. При кількості 100-120 детективів. Не можемо, нема коштів. Тобто ми не закидаємо собі, як, знаєте, отговорку. Ні, ми працюємо в тих умовах, які є. Що стосується це фінансування, зарплатні і таке інше. Тобто, да, в нас закладено фінансування на наступний рік зарплати на 690 чоловік. Зараз Мінфін, Кабмін шукають можливості, тому що нам необхідно трошки більше людей набирати, щоб забезпечити роботу регіонів Бюро економічної безпеки. Нема поки коштів. Тому ми не продовжуємо набирати інші територіальні підрозділи. Що стосується матеріального забезпечення? Все матеріальне забезпечення, яке сьогодні в нас є, оця будівля, комп'ютерна техніка і таке інше, це все ми отримали від Державної фіскальної служби. Але, да, проблема в тому, що на капітальні видатки в нас закладено ноль. Ноль. І ми працюємо зараз з міжнародними партнерами, щоб попросити в них допомоги. Сервер, мощні комп'ютерну техніку і таке інше. Да, бюро не має власного серверу. До речі, до тих аналітичних джерел, де ми почерпуємо інформацію. Це спільно працюємо з Державною податковою службою, з Державною митною службою і з усіма органами. В нас зараз іде в державі нормальна, спільна, колективна робота. Ви знаєте, чому я казав? Згуртувала і загартувала. Чому? Тому що, да, дійсно, звертаємося і нам дають інформацію. Кажуть, звертайтесь, будемо думати, який алгоритм випрацювати, щоб іноземні партнери кажуть, да, дійсно, ми раніше так не працювали. Кажу, нам необхідна інформація про тих, хто втік, хто вивіз кошти і таке інше. В межах кримінальних проваджень у нас один алгоритм передбачений. В межах кримінальних проваджень. Він застарілий і дуже-дуже затягнутий. Ми зараз напрацьовуємо алгоритми більш швидкого отримання інформації. Ми співпрацюємо вже з багатьма європейськими країнами, в тому числі з Штатами ми працюємо. Чітко спрацюємо з їх органами, які займаються такою ж діяльністю, такою ж діяльністю, як і Бюро економічної безпеки. Тобто ми зараз напрацьовуємо, ми шукаємо шляхи, щоб ми виконували більш ефективно свої завдання. Я не хочу казати, що це є одною з причин, але це є одною з причин. Тому що ми не можемо охопити зараз все. Не вистачає людей, не вистачає матеріального забезпечення. Ми не жаліємось. Ми працюємо в тих умовах, які є. Зараз тяжко всім. Ми будуємо військову економіку. Держава має працювати. В цьому аспекті я налаштовую свій весь особовий стан. Наскільки гнучкою є система оплати праці? Ви можете мотивувати людей, які працюють краще, ніж, скажімо, інші? Ви знаєте, ми завжди, от я особисто аналізую все-таки, що є мотивацією для людей? Мотивацією для людей. Кошти. Ви знаєте, кошти десь стоять, мабуть, для мотивації на третьому місці. Перша важлива мотивація – це зрозуміло для людини. Тобто я маю, як керівник, знати, що їх мотивує. Так от, перше, що мотивує – це зрозумілі правильні умови праці. Це нормальне відношення до людей. Він розуміє, в нього повинна бути самооддача. Справедливе відношення до людей. І якраз заохочення людини за його внесок в спільну роботу. Да, в нас є така можливість якимись надбавками, якимись преміями трохи стимулювати. На це кошти виділяються. Невеликі, але виділяються. Ми це використовуємо для заохочення людей. Які, скажімо так, ваші плани найближчі? Що заважає? Що ви збираєтесь? Чи собі яку планку ставите на найближчі місяці? Ну, що ми хочемо вже завтра, це нашої перемоги. Це правда. Це правда, тому що я хочу, щоб і мої діти, і діти всіх жили в мирній державі, в квітучій, розвиваючій державі. Це круто, це класно. Тому ми хочемо завтра перемоги. І ми її всі разом наближаємо. І дуже класно.
як працюють наші Збройні Сили України, як працює президент України, тільки на перемогу. Але, що стосується найближчих, ви знаєте, в найближчий час, я не думаю, Олександре, що щось зміниться. Ми будемо, навіть після перемоги, ми будемо в такому військовому стані, в стані військової економіки, ще працювати довго. Тому що ми розуміємо проблеми, які завдано нам цією військовою агресією, цією війною. Саме головне, щоб ви знаєте, ми повинні діяти швидко, десь жорстко, де це важливо. Президент України поставив, знаєте, він, от дивіться, він сам як працює в такому найвищому рівні мобілізації. Постійно в роботі, всі питання вникає. Таким чином задає нам тон. Я кажу, от так, ми маємо всі працювати, і ми всі так працюємо. БЕП саме працює в тому, і я держу такий рівень працівників, щоб робота постійно йшла. І оцей якраз крок за кроком, на майбутнє, то що ви кажете, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через два місяці, крок за кроком, спільно наближати перемогу, наближати і відбудовувати Україну від того, що було зруйноване. Оце наше завдання. У вас часто звучало слово «алгоритми», ну, щоб ваші алгоритми були правильними і працювали на перемогу. Олександр, дуже дякую. Разом до перемоги. Дуже дякую. Дякуємо.